Книга без заперечень, так би мовити, їжа для мозку. На думку вчених, читання є одним з найскладніших завдань для мозку. А що складніші завдання ми перед ним ставимо, то ліпші наші розумові здібності й пам'ять. А от серед мукачівців думка щодо любові до читання розділилась. У нас батьки постійно заставляли читати, обов'язково читати. Читання розвиває мозк, пам'ять. Звісно, все люблю читати. Не люблю читати, люблю смотреть з глазами, ближче приймаю. Я радянська людина, ми на тому виросли. В останнє час не читаю особо. Працівники бібліотеки запевняють, що книга все-таки популярністю користується серед містян. Взагалі, в цілому, мукачівці цікавляться літературою, цікавляться різноманітною літературою, виданою різними мовами. Користується не лише бібліотека популярністю серед мукачівців і гостей нашого міста, але і книга користується популярністю серед гостей і читачів нашого міста. У читальній залі буває так, що до обіду зазвичай менше людей, чоловік 7-15, а після обіду вже сидять студенти, займаються, читачі читають періодику похилого віку і молоді. Туристи, гості зазвичай приходять у сектор краєзнавчої літератури. Читання – найефективніший спосіб подолати стрес та розслабитися. Зокрема, достатньо 6 хвилин читання, щоб знизити рівень стресу більш ніж на 68%. Такі висновки дослідження зроблені на основі оцінки серцевих скорочення та м'язового напруження учасників експерименту, що було проведено університетом Сасекса. А психологи підтверджують позитивний вплив книги на людину. Читання книги впливає дуже позитивно. Якщо можна так сказати просто. Якщо ще ми маємо на увазі художньої книги, це вже трошки інакша праця, яка вимагає посидючості, та яка вимагає хорошої концентрації уваги, яка дуже розвиває творчу уяву, яка має моральний такий, скажімо, етичний вплив на людину, яка читає. Побутує думка, що поколіннями раніше люди більше цікавились літературою. Світ зараз такий бурхливий, що він не стоїть, метушні багато. Люди просто міняються, я знаю, виховання. Зараз люди зациклюються над тими комп'ютерами. Тому що є телебачення, є інтернет, комп'ютери усіх. І всі стараються дивитися, не лінуються читати. Читання потребує посидючості, розповідає психолог, але світ бурхливий та нетерплячий. Дуже багато зараз є відволікаючих таких моментів. І великі тексти не всі діти люблять читати. Якщо ви знаєте, от в інтернеті завжди так миготить 5 правил того-то. 10 причин, чому варто щось. І все дуже групується так, інформація маленькими такими. І хтось читає, і тільки основні такі якісь пункти засвоює. Попри популярність різноманітних гаджетів, більшість мукачівців все-таки найкращим варіантом для читання обирають паперовий варіант книги. Тому що то удобніше читати, як по мені, якось не портить очі, так сказати. Я не знаю, мені якось комфортніше так, паперові. Можна не завжди при мені, і можна щось підчеркнути, перечитати, пам'ятку зробити. Краще, напевно, читати оригінал, але частіше читаю в електронному виді, бо більш доступно. Уже надою інтернет, якщо чесно кажучи. Все-таки книжка – це є краще для мене. Хтось любить зануритися в книжковий світ, читати саме паперову книгу, відчути цей смак літератури, цей запах книги. Хтось має поганий зір і вже не користується електронною книгою. Хтось каже, що вже начиталися електронних книг, там дуже багато різних похибок, помилок. А книга все ж таки це джерело інформації. Багато любителів читання, так би мовити, перейшли на електронну книгу. Більшістю це пов'язано з тим, що, до прикладу, до бібліотеки новинки якісь не так швидко надходять. Але є любителі, які люблять класику. Можна зробити висновок, що люди все ж таки не нехтують джерелом знань. Мукачівці так точно. Бібліотека потрібна, книга популярна, люди читають, люди обізнані, хочуть бути. І ми, як бібліотека міста Мукачева імені Духновича, є дійсно саме просвітницьким центром нашого міста.